Робимо. І працює, не працює. Ніби ефірчик пішов. Так, друзі, секундочку, ще підключаю наших братів СССР з Ютубу. Вони теж хочуть приєднатися, подивимося, чи спрацює у мене така тактика підключення. Так, зараз. Раз, два, три. Ми в прямому ефірі, супер. Не звертайте увагу, це тільки що мого лице і повністю змучився. Друзяки, сьогодні прийшов з дружиною, ми мали проводити взагалі-то в кафе одну трансляцію, потім пішли в магазин, не знайшли, на жаль, спокійного місця для того, щоб проводити трансляцію. Прийшли, значить, і я розумію, бідний час, багато людей не буде присутньо, трансляція не буде сильно активною. Мені це не важливо, я хочу просто відповісти чисто совісно на запитання, які мені набігли, тому що інколи я не встигаю на всі відповідати. Вибачте, будь ласка, ті, хто задають питання, і потім не отримують свою відповідь впродовж довгого часу. Трансляція буде проводитись на Instagram і на YouTube Ростислав Романів. Там і там будуть отримати люди відповіді. Тому я можу трішки туди розсіюватись. Сьогодні ми з дружиною пішли і купили ось такий просто неперевершений сирник. Зараз я його буду з вами точити. У мене вже кава готова. Цей сирник коштує 1 євро 20 центів. Це говорить про те, що він має бути дуже якісним. Насправді 50 гривень приблизно зараз по курсу гривні коштує такий сирник. І хочу зразу з вами зачитати інгредієнти. Ви знаєте, що я дуже багато розказую, розповідаю про те, які мають бути інгредієнти, що має бути корисне, що має бути некорисне, і куди треба дивитись. Наприклад, ми бачимо ось тут. Я не знаю, чи вам видно, тут для ютуберів взагалі туго видно. Ну, ютуб, вибачте мене, будь ласка, це більше для інстаграму. Ось тут написано калораж, тобто кілоджоулі, скільки енергії, відповідно, скільки калорій, 375 калорій. Що це таке? Якщо, наприклад, цей сирник спалити, він видасть тільки енергії. Тобто ми ці калорії з вами споживаємо виключно як енергію, розумієте? Тут входить 28 грам жиру. В принципі, для сирової маси, для сиру, це нормально. Придертись ні до чого немає можливості. Мене бентежить одне. Тут є дуже багато емульгаторів, якщо на них всіх подивитися, можна бути трішки шокованим. Емульгатори тут є від Е410, плюс Е160. Але чомусь я завжди бачу дуже мало емульгаторів. Клової щось пишуть, не зрозуміло. Дуже бачу мало емульгаторів, знаєте, де? В іспанських продуктах. Коли я перевертав український продукт, я бачив там масу емульгаторів. Не знаю чому, можливо вони якось заміняють, можливо в них по законодавству це по-інакшому. Але, на жаль, така картина, тут набагато менше. Хоча і в цьому сирнику їх набагато більше, ніж взагалі в продуктах в середньому в Іспанії. Також тут є ось ці штуки. Бачите, тут пише гідратус де карбону, це наші вуглеводи. Вуглеводи – це 20 грам, виходить майже півтора ложки. Якщо я з'їм 100 грам такого сирника, а тут якраз 100 грам, ми його, скоріше за все, розділимо з дружиною. Якщо він буде дуже смачний, то дружина з'їде його сама просто. Ось 20 грам, півтора столових ложки цукру. Це дуже багато. Насправді нам такої кількості буде достатньо, щоб забезпечити енергію наш мозок на день. Ось так. Такі приколи, друзі. Тому, і протеїни. Дуже важливо дивитися, щоб були присутні протеїни, оскільки багато продуктів, які заміняються, так, які, наприклад, витісняють протеїни, там, пальмова олія чи інші, вони також додають і неприємний момент. Коли ми хочемо, наприклад, купити творог, ми очікуємо від нього 18-19% протеїну. Коли ти купуєш сирний продукт, ти отримуєш не те, що 18, ти ледве 9 не збираєш. Це кепська справа, тому цього робити не варто. Протеїни ми завжди з вами дивимося. Правильно? Правильно. Супер. Зверніть увагу на найважливіше. Це емульгатори, присутність пальмового масла чи ні, тобто трансгенні жири, які вам будуть тільки приносити дисбаланс в організмі. Тобто це все вимикаємо і дивимося, скільки тут є солодко. Скільки нам підсипали цукру, щоб ми підсадились на цей продукт. Скільки? Скільки так, щоб задіяти наші смакові рецептори, щоб ми просто від них кайфували. Тут 20 грам. Скажу чесно, це небагато. Якщо ти візьмеш, друже, ранковий корм, я називаю так ті зірочки, які продають там, чи всякі ті фітнес-мюслі, срюслі, ну, це трішки окрема тема, не хочу зараз нікого обзивати, там буде порядка 75 грам. Тобто ти за 100 грам цього продукту, коли ти його з'їдаєш, ти споживаєш, можна сказати, 6 ложок цукру. Це безглуздо для твого організму, тому що твоя підшлункова залоза виділяє на це інсулін. Якщо ти будеш постійно підганяти свою підшлункову залозу,
вона тебе рано чи пізно кудись пошле, куди не знає ніхто. Тільки знає твій лікар, який буде тебе діагностувати. Все, сиром на сьогодні досить. Я просто хотів показати, як аналізуються продукти. Це такий погляд, можна сказати, мінімальний, але якщо ти будеш його супроводжувати, ти будеш бачити покращення в самопочутті, тому що ти будеш їсти менше лайна. В прямому значенні лайно, навіть деколи гірше за лайно, ті продукти, які додають наші виробники, щоб накусити на нас бабла. Ось так. Поставте, будь ласка, плюсики, якщо мене чути. Будь ласочка, плюс, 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 мінус, мінус, мінус. Мені важливо знати, чути мене, не чути мене. Яка реакція сьогодні в аудиторії? Смурфок. Так, полоночко. Ти знаєш русський, знаю російську, знаю польську, знаю англійську, говорю по-українськи. А, і вчу іспанський. Що там, друзі? Як мене чути? Плюсик? Мінус? Плюс, мінус? Це добре чути чи погано? Дуже важливо мені знати, як ви мене чуєте, мої любі друзі. До речі, мені одна людина, я коли називаю людей друзями, мені зворотній зв'язок кажуть, знаєш, ти цей, не називай людей друзями. Я кажу, а як я маю їх називати? Ну, називай якось по-інакшому, бо друзі, це занадто так. Ну, я ж не твій друг. Я кажу, ну, ти не мій друг, зато я твій друг, або в моєму розумінні ти мій друг. Тобто, я відчую, я говорю це тому, що просто аудиторія, з якою я працюю, тим, кому я допомагаю, в мене всі друзі, чемпіони, так? Тому що ці люди, вони щось прагнуть. Якщо люди щось прагнуть, значить, їм по дорозі зі мною. Якщо вони, наприклад, ну, так, кажуть, нічого не активно, ніякої активності не проводять, тоді, відповідно, їм не по дорозі. Я їх не можу назвати друзями, але все рівно. Кожна людина колись рано чи пізно трансформовується. Тому так. Друзі. Друзі, друзі, друзі. Приступаю відповідати на ваші запитання. Перше запитання. Я новачок. І не хочу набрати, а просто просушитись. От просто хочу мати прес. Питання поширене. Насправді ці питання задають рідко. В більшості випадків це люди худощаві, які, наприклад, в 25-22, тобто в них, ну, слава Богу, генетична в них така от є чутливість інсуліну, досить таки висока. Клітини відчувають інсулін постійно. Вони його не глушать постійно інсуліновими скачками, так? Вони більш-менш мають таке фартове життя, так? Назвемо їх так. Вони дрищі, але хочуть мати прес. Вони хочуть вийти на пляж, і показати не то прослойку жиру 2-3 сантиметри, а от реально показати прес. Але проблема в тому, що якщо в них немає м'язевої структури, а в ектоморфів чистої тілобудови, на жаль, їх немає. Якщо ти бачив, можливо, на пляжі є дуже багато людей дрищів, і в них є якби трішки м'яса, та вони гарно виділяються. Це якраз ті люди, які, коли вони набирають масу, вони мають досить таки гарний ефект. Давай так, зробимо висновок. В нашому організмі є такі енергетичні баки, як саркоплазма, як кількість глікогенового депоту, тобто глікоген зростає, тобто наповнення водою. Це такі баки, які, наприклад, набирають дуже сильно люди на чорній фармакології. Плюс є у нас м'язи. М'язи, вони, якщо ти їх набереш, потім дуже важко їх втратити, особливо натурально. А ось ці баки, можливо, хтось знає, є такі препарати там різноманітного типу, як метан. Вони роздувають і наповняють саркоплазму дуже сильно. І люди стають такими, вау, класними, підкаченими, якби. Але це на все дуже сильно роздуто. Там тільки жир і вода. Більше нічого немає. З такі моменти нам не підходять. Тобто, чоловік хоче просто втратити жир, який в нього є, не набираючи при цьому м'язову масу. Більшість таких людей, вони мають вже мінус м'язової маси. Але, скажу так, перших, якщо ти жирна людина, тобі буде легко схуднути, тобі буде легко подолати бар'єр і спалити свій жир. Але не так легко буде тобі побачити свій прес. Ти скажеш, блін, а чого так? Якщо ти подивишся на людей, в яких просвічується прес, в них є певна мускулатура, тобто в них є набрані м'язи. Вони за рахунок того, що мають ці м'язи, можуть і в подальшому пропалити отой, ту прослоєчку, там приблизно сантиметр, якщо залишається, ти вже бачиш більш-менш свій прес. Тобто пропалити нижче там 12-13% буде чим раз тим важче. За певний проміжок часу, наприклад, деякі просто кадри вмудряються просто нічого не їсти. Вони просушуються. Але якщо немає м'язових об'ємів, це зробити майже нереально. Тобто в будь-якому випадку наші клієнти клубу сексуальних тіл, які приходять, і в них є ціль
побачити свій прес, ми в порядку 2-3 тижнів додаємо ексцентричну фазу. Що таке ексцентрична фаза? Це коли ми робимо негативне виділення, тобто негативно працюємо з різними вагами. Що ще відбувається, коли ми робимо, наприклад, об'ємний тренінг? Додаємо трішки м'язам такої встряски, так? Тому що на кругових тренуваннях в тебе нічого по толку не виросте. Ти просто будеш затрачати певну калорійність, але побачити прес ти не зможеш, на жаль. Багато людей, які кажуть, все, я починаю голодування, я подивився автофагія, просто респект, я буду бачити свій прес. Автофагія, знаєте, що таке? Це така штука, яка говорить нам, щоб ми нічого не їли, і оновлювали свій організм. Тобто це ти голодай, коротше, і тебе все буде пучком. А є люди, які взагалі харчуються сонцем, одна людина, жіночка така товстенька, каже, я, каже, їм тільки сонячну енергію. Їсть, не знаю, але вона, по суті, жирна. Так? Можливо, це її вигідно, тому що вона продає потім після того якісь курси для таких же самих, як то кажуть, сонцеїдів. Так? От, до чого я це веду? Тобто вона все рівно є товстою. Можливо, вона навіть нічого не їсть. Вчені хотіли провести з нею аналізи, досліди. Ну, вони цього не змогли зробити. Більшість людей, вони мають спасательний круг, оцей, значить, рятувальний круг на животі, оцей жир. У них просто він так зашкалює там. Але мізеві тканини в них паляться, в них немає м'яса. Тобто ми стараємось в клубі спалити спочатку трішки жиру, додати м'ясо, потім спалити жир і так комбінувати. Ми не можемо щось зробити одне зразу. Тобто дві послуги зразу зробити неможливо. Просять, знаєш, приходять. Я хочу от спалити і накачатись одночасно. Ні. Буде циклічність. Циклічність так, без питань. Тобто ти повинен, як глядач, за своїм тілом, як контролер, давати йому що? Повноцінне харчування, повноцінні тренування. І після того маєш адекватно розуміти, що потрібно наростити м'язи. Це потрібен час. Можливо, півроку. Якщо ектоморф, переважно це 3-4 місяці. А потім це просушити буде набагато легше. І побачити свій прес теж буде набагато простіше, чим рік сушити свій жир, який вже і так невеликий на животі. Тобто жир худому побачити важче, чим накачаному. Ой, точніше, прес побачити худому набагато важче, чим підкачаній особі. В тому якраз і є проблема. Тому, якщо ти худий і ти думаєш, що це твоя перевага в тому, що в тебе генетично є напрямок до того, що ти не будеш сильно ожирівати. Але після 25-27, коли буде зміна гормонів, коли ендокринка трішки просяде, все повернеться. Побачиш, ти ще почнеш жиріти більше за твоїх друзів. Ось такий момент. З вашого дозволу з'їм сирник. Бомба. Бомбісімо. Так, а чому я закінчив? Угу. Чи з мене пише пропадає зв'язок? Правда це чи неправда? Зараз подивлюсь. Так. Угу. Ніби ні. Добре, друге запитання. Враховувати гомеостаз при наборі м'язів. Привіт. Привіт, друзі. Що таке гомеостаз? Це той момент, коли твій організм тримає баланс. Що таке є? Хто є основним керівником цього? Та? Хто директор? В основному це є нервова система. Вона цим всім керує. Тобі його потрібно враховувати. В більшості випадків в нашому організмі немає рівноваги. Тобто є катаболізм, є анаболізм. І завжди анаболізм має на крок вперед йти. Якщо цього не відбувається, людина або старіє, або готується померти. Ну, так, утрирую, звісно, це жорстоко звучить, але так воно в більшості є. В ці моменти люди, які хочуть набрати масу, вони мають розуміти, що в них буде йти як катаболічна функція, так і анаболічна. Цей процес не забрати. Дякувати Богу, у нас цей процес є, тому що старе руйнується, нове будується. І щоб нове збудувалося в більшій кількості, щоб були анаболічні процеси, які дають ріст.
потрібно виділення анаболічних гормонів, потрібно повний склад амінокислот, потрібно спостереження за чим? За тим, щоб в тебе не було багато стресу. Це дуже важливо. Насправді мати стрес і пробувати набрати м'язову масу буде дуже складно. Чому? Тому що стрес буде забирати багато твоєї енергії, виділяти кортизол. Хто, от напишіть плюсики, хто з вас стресує дуже багато? Ну, от реально, там, просто по дурницях, психологічні, ментальні стреси. Якщо є, поставте плюсики, будь ласка. Сьогодні я буду викладати пост в Інстаграмі, де розповім такі маленькі деталі. Багато людей не розуміють, що стрес, він є... Так, він допомагає вам худнути. Але якою ціною? Якщо, наприклад, це короткостроковий стрес, там, година, півгодини, в тебе виділяється адреналін, норадреналін і кортизол. А кортизол – це такий засранець, він, знаєш, в яку тусовку попаде. Потрапить, наприклад, там, в тусовку до поганих хлопців, та стане поганим хлопцем. Попаде до ботанів, стане ботаном. Ось таким кортизол є якраз в тих циклах. Тобто, якщо ти хочеш набрати м'язову масу, але в тебе постійний ментальний стрес. Коли в тебе одностроковий стрес, та ти прийшов в зал, потренувався, ти отримав стрес, все, вийшов з залу, через 20 хвилин немає кортизолу. Це інша справа. Виходить так, в цей момент не блокується твій інсулін. Тобто, в тебе якби все працює в анаболічному процесі. Але як тільки твій стрес переходить на постійний такий дисконтроль, ти не можеш ним контролювати, ти виходиш на двір, ти відчуваєш стрес, ти виходиш, ти приходиш додому, там, боїшся, щоб на тебе хтось накричить, та, боїшся якогось шороху. Тобто оцей стрес, він буде, знаєш, що робити? Він буде тобі допомагати викидати з твоєї голови зайве повністю, палити твої м'язи, тому що виділяється як інсулін, а й ти будеш їсти. Ти будеш їсти дуже багато, дуже апетитно. Ти будеш набирати жир і худнути за рахунок м'язів. Кортизол – така зараза, коли ти потрапляєш, наприклад, в це коло постійного стресу, інсулін піднімається, коли ти хочеш, от ти поїв, і інсулінова чутливість, відповідно, має піднятися. Але вона не піднімається. Інсулінова чутливість клітин м'язевого, вона знижується, тому що кортизол каже, я не зрозумів, інсулін, ти що, взагалі собі попутав? У нас тут стрес. А що таке стрес? Це коли ти маєш кудись бігти, маєш від когось втікати, тобто має організм себе захистити. І кортизол каже, так, дивись, в стресовій ситуації, значить, інсулінова чутливість падає, інсулін принижується, тобто він, як директор, каже йому, так, посунься, не лізь сюди, так? Займайся тим, що накопичує жирове депо. Відповідно, використовує кортизол, які енергодаючі функції, так? Глюконеогенез, в першу чергу, білки запускаються, ти палиш свої м'язи. Ті люди, які, наприклад, постійно в стресі, вони без питань, вони худнуть. Деякі кажуть, я схудла на 20 кілограм, на 15. Але як вони тільки би провели аналіз м'язевих тканин до того, як в них почався стрес, це схуднення, і після, вони би побачили, жирова майже не змінилася. Жирова не міняється. Ти уявляєш собі, жир не міняється. А от м'язи зменшуються. Тобто людина на своїх м'язах, які вона так важко пропрацьовувала, ті м'язи, які допомагають венозній системі, ті м'язи, які допомагають лімфатичній системі, вона просто їх бере і називається по-іспанськи пердідо, да? Губить. А чому вона це робить? По своїй волі, з одного боку. З другого боку, ми не можемо контролювати стрес, тому нам треба давати розуміти, що стрес, він буде нас виснажувати. І молитися до Бога, просити, щоб забирав цей стрес, тому що інколи стрес реально дуже сильний. Трапляється якась штука, і ми просто вилітаємо з того життя. Тому цього не варто робити. Враховувати гомеостаз, звісно, враховувати. Пам'ятай, що має бути анаболічний процес завжди в плюсі. Тому забираєш стрес, забираєш дисконтроль гормонів, тобто нормально спиш, нормально харчуєшся, маєш амінокислотний пул заповнений, плюс постачаєш амінокислоти для оновлення організму, тому що багато людей, вони реально забувають, що їхній організм постійно оновлюється. Вони реально про це забувають. Ну, тобто, ти говориш в одній трансляції, другий тобі чоловік пише, той, що був на попередній трансляції, він хоче вступити в клуб і говорить, я можу їсти не так багато, наприклад, як ви кажете. Ти можеш просто вийти з клубу і далі пробувати собі руками діставати свій результат. Є певні умови, по яких ти будеш себе пробувати. Певні умови, друже. Все, більше нічого. Тому ці моменти враховувати дуже важливо.
педантично не треба придиратись до всього. Ти маєш поступово починати. Якщо ти приходиш і кажеш, я хочу стати от сьогодні вже на шляху цього правильного, так, фітнесу, де вони собі наносять травми, вони приносять собі хвороби різноманітні, тому що жруть все підряд, і починається таке, що білок вони їдять без клітку, вони це просто, ну, зараз для мене, можливо, це якось взагалі аномально, це людина ненормальна. Раніше, можливо, я б теж на таке повівся, де дивишся на якогось блогера, блогер, що там підкачено, чи вона там на стероїдах, чи залила собі силікон, ми не знаємо того. Але вона так гарно написала там, я їм багато білка, і рекламуєш тобі фірму, каже, от, протосрен, це дуже класний білок, і ти його береш і їж. Ти їж цей протосрен, і от відповідно певний ефект в тебе є, особливо по закінченню, та? Ти знаєш, що це закінчення від протосрен. Ти його їж, їж, тебе все бомба, але через деякий час тебе виявляється там велика кількість білків в крові. Тобто, ти потім думаєш, що це таке? А виявляється, що ні, клітковини. І як вона може виводити твої білки? Тобто, клітковина, вона сама по собі просто проходить по твоєму організму, забирає все лайно і виводить його. Плюс там бактерії твого кишечника утворюються. Тобто, має бути якийсь баланс, гармонія, хоча би якось адекватно подивись, що ти хочеш від того. Якщо ти хочеш мати форму, так вона має бути здорова. Знаєш, багато людей кажуть, я хочу мати форму. Мені по барабану, якою ціною. Повір, зараз ти по барабану, да, через рік, через два тобі не буде по барабану. Тому що ти далі захочеш жити, ти захочеш розвивати сім'ю, ти захочеш там далі просувати свій бізнес, мати повну енергію, мати сили. Але де ти їх візьмеш, якщо ти їх просреш? Особливо, якщо ти перейдеш на темну сторону фармакології. До речі, ті, хто не знає, хто я Ростислав Романів, тренуюсь сам натурально. Всі в клубі нашої натуральної трансформації тіл теж тренуються натурально. Я за натуральний тренінг. Ми не очікуємо великих об'ємів, ми не очікуємо пробиття на містер Олімпія, та, на дівчата, які в нас в клубі не очікують на виступ в бікіні. Ми хочемо гарно виглядати на пляжі, ми хочемо гарно виглядати, ну, в Інстаграмі, в Фейсбуці, так? Для мене це важливо, тому що це мій бізнес. Наші клієнти, вони мають трішки інші перспективи, інші пріоритети, стежинки, скажу так. Краще переїдати білок чи не доїдати? Скажу так, третє питання, це, здається, самий наш клієнт. Краще переїдати білок чи не доїдати? Як ви думаєте, ваша відповідь, друзі, напишіть, як ви думаєте, краще переїдати білок чи не доїдати його? Сирник зайшов так, нічого. Прикольний. Вперше є такий. Тобі як сирник? Смішний. Хто у нас тут є? Діма, Валерчик і Антон. Діма, Валерчик і Антон, що скажете нам? Як думаєте, варто переїдати білок чи не доїдати? Почну я з того, що скажу по протеїнах, так? Протеїн вживати в певних цілях необхідно. Краще все в міру, чудово. Валера молодець, просто чітко сказав, так? Я ще трішки дам аргументи. Наприклад, є цикли. Є цикл, коли ти набираєш м'язову масу. Відповідно, там кількість білка повинна бути трішки більша. Відповідно, пропорційність клітковини в цей момент теж повинна бути більша. Жири теж повинні бути, тому що, по-перше, дивись, багато людей забувають, вони накидуються на білок, і в них от якби засліплює очі, все. Вони думають, білок, це ми з нього складені, все, ми по ньому, значить, рухаємось. Їмо його і закриваємо очі, запиваємо, значить, протеїн, запиваємо БЦА, БЦА запиваємо протеїном, і так живемо. Ні. Такі моменти, вони будуть приводити до того, що твій організм буде, ну, заацетований. Називається така штука, така хвороба. Ти отримаєш тільки мінусові результати в своєму організмі, тому що, по-перше, твій організм буде витрачати багато енергії на глюконеогенез, бо ти витратиш всю глюкозу, ти її не будеш постачати, тому що, звісно, тобі якийсь блогер сказав, глюкозу ні в якому разі не їж. Можна слухати його, добре, ти його послухав, вимкнув глюкозу. Інша блогерша каже, я ніколи не кушаю жиров. Ти кажеш, ну, блін, реально, треба і жири теж виключити.
всі тобі кажуть той, і той говорить, я п'ю протеїн. І показують тобі марку там, протесрен, да, це, що ми говорили. І ти, значить, думаєш, блін, вони, значить, так. По середньому арифматичному їдять виключно протеїн. І я почну його тупо їсти. Ти його починаєш їсти. Організм використовує глікогенове депо, тобто печінкове і біля м'язів. Організм починає використовувати білки крові, тобто, ну, амінокислоти, потім білки, робити постійно глюконеогенез. Білки поповнюються, він якби існує, глюконеогенез проходить. Твій мозок набагато важче отримує енергію, тому що ти знаєш, твій мозок любить глюкозу. Йому треба от глюкозу, щоб існувати. Якщо глюкоза впаде на певний рівень нижче, багато діабетиків, які, наприклад, передозували інсулін, вони просто помирали. Тому бавитись з тим ти можеш. Ти можеш постійно піддавати на глюконеогенез, але це довго не буде відбуватись. Тому що, не вживаючи клітковини, не вживаючи жирів і глюкози, в тебе всі процеси будуть трішки зміщуватись в організмі. Ти будеш переносити собі не такий ефект, як дефект. Ти скажеш, блін, а чого це ж ефект отримують ті, хто на сушці в бодібілдинг? Ну, дивись, скажу так. По-перше, в них є чітко розписане харчування, в них є дієтологи, в них є, як мінімум, повністю прописані програми харчування під їхню тілобудову. І вони мають в тому раціоні і вуглеводи. Правда, у них вуглеводка ранкова, ну, кожного по-різному. Генетично там хтось має кращу ферментативну систему для вуглеводів, для жирів хтось має, хтось для білків. Тобто це все вияснюється його дієтологом. Після того вже тоді йде адаптація. Тобто як на шампур натягують шашлики. Так само у нього є програма. Він їсть багато білків. Тато в інстаграмі бачить багато білків, але зато він їсть окремо багато клітковини. Він їсть зранку вуглеводи, щоб до вечора їх спалити. Тобто такі моменти, коли він організм заставляє просто мати ліполіз. Цей ліполіз – процес, який допомагає спалювати твій жир. Підшкірний жир, ти починаєш його палити. Він не може дозволити собі піти на тренування, з'ївши вуглеводи за дві години до того. Так? Наприклад, якщо в нього кардіо для просушки. Він не може цього зробити. Але він тобі це все не буде деталізовувати в інстаграмі. Тобто, якщо навіть все будеш повністю робити по його стилю, ти не будеш ним. Ти не є таким, як він. В тебе все рівно в пару грам йде різниця ваги. В тебе все рівно йде різниця метаболізму. В тебе все рівно йде різниця відсотку жиру, чим в нього і в тебе. А також дуже важливо, як я наголошував в першому запитанні, м'язи. Ти маєш іншу структуру м'язів. Тобто він, як просушений атлет, він, хай він використовує чорну фармакологію, нехай в нього виросли об'єми м'язів, і в нього реально класний м'язевий корсет. Цей м'язевий корсет йому пришвидшить пропалення повністю жиру, він буде бачити свій прес. А ти це будеш бачити пізніше. Тому якраз і косяк. Тому, дивись, переїдати білок ні в якому разі не потрібно. Якщо ти вже взявся за якусь певну ціль, тобі потрібно набрати м'язеву масу, будь добрий, збалансуй інші нутрієнти. Гаразд? Ось так. 4. Запитання 4. Як перейду на білкову дієту, чи буду гальмувати? Ну, це я говорив тільки, що насправді твоєму мозку буде дуже важко. Він не буде отримувати... Він собі знайде вихід. Він тобі спалить м'язи, він тобі спалить твій біцепс бедра, на якому, ну, навіть дельти почне рухати, якими ти мало користуєшся, та там, чи трицепс, залежно що. Він знайде, де взяти собі енергію. Не переживай, глюконеогенез в нього є. Тобто, глюконеогенез – це розраховано, якщо людина, ну, реально просто от, може коливатись в різні сторони, щоб вижити. Організм себе буде забезпечувати. Тому не парся. Тупити будеш. Звісно, краще лікарство, я кажу, та, ти береш собі, з'їдаєш снікерс перед екзаменом. Ну, це трішки парадоксально, тому що ти піднімаєш рівень інсуліну дуже високо, секунду. Піднімаєш рівень інсуліну дуже високо, а потім цей рівень інсуліну, він якби тримається і по інерції спалює ту глюкозу, яка є. Тобто рівень цукру різко падає. І твоєму організму знову хочеться солодкого. І півгодини якогось ефекту такого ти отримуєш, там мозок швидко працює, але це більше наркотичний стан, чим якийсь додатковий. Ти можеш на простій гречці нормально протриматись 5 годин, і мозок буде активно працювати. Тому просто ми вирішили собі вибрати смачний, легкий шлях таким чином. Номер 5. Можу випити пиво 2 рази в тиждень. Ну що ж, скажу тобі, що атил – це є наркотична речовина, в першу чергу.
В другу чергу, якщо ти маєш ціль підтримувати свою форму, берегти своє тіло, ти зобов'язаний його контролювати. Тобто, якщо ти, крім того, їсиш всякий шлак, їсиш багато консергенів, консервантів, ти маєш розуміти, що твоє тіло рано чи пізно, твоя печінка тебе кудись пошле. Алкоголь, в тому числі, він забирає твою печінку на 12 годин. Тобто вона не буде зайнята, щоб вивести цей етил з твого організму 12 годин мінімум. Ну, залежно, яку ти дозу приймеш. Ти скажеш, ну я п'ю вино там трішки. Чувак, подивись, в вині теж є етил. Подивись, пиво теж є етил. Ти скажеш, я п'ю безалкогольний, я скажу, ну молодець, я не знаю, чи там щось присутнє, чи не присутнє. Кожні виробники якось по-своєму хитрять, знаходять якісь замінники, так, щоб тебе розвеселити і принести тобі якийсь певний смак. Але більшість людей кажуть, я п'ю вино і пиво. Ну, і що ж ти п'єш вино і пиво? Подивись, якої кількості ти його п'єш, і подивись, скільки там буде етилу твоя печінка переробляти. Якщо ти в цей момент набираєш масу, і після того ти кажеш, я ще буду пити пиво, бо я люблю випити пиво з друзями, ти краще цього не починай робити, тому що ти навантажиш свою печінку, по-перше, продуктами, а по-друге, ти навантажиш свою печінку тим етилом, який прийде з твого пива. Їй буде насправді важко працювати. Я не знаю, яка там совість тих, хто придумав алкоголь, хто його виробляє. Вони це дуже добре знають. Скільки потрібно їсти в день, щоб худнути? Питання, чи не найчастіше приходить до нас? Немає такого поняття скільки. Наприклад, в нас зараз є учасник в клубі за межами 100 кг. Два таких учасника. В нас є учасники за межами 80 кг. Є за межами 90 кг. І харчування в них не ідентичне, в них різне харчування. І вони худнуть. Виходить так, що я тобі зараз скажу, що їсти, і ти будеш відповідно отримувати результат похудання. Знову ж таки, якою це буде ціною? Я не знаю, якого ти росту. Я не знаю, скільки ти важиш, і це дуже важко підібрати. Тобто, хоча б якісь неконкретні такі віддалені показники, які би ти міг використати в своєму житті. Я можу сказати так. Що має бути включено? Мають бути включені білки, жири, вуглеводи. Це три нутрієнти, які повинні бути в твоєму організмі. Без них, попробуй без них поживи тиждень, хоча б без одного, ти будеш відчувати біль, дискомфорт, тиск і тому подібні штуки. Особливо, якщо до того вже були якісь проблеми в організмі. Ти маєш їх використовувати в певній мірі, в послідовності. Має бути циклічність. В першу чергу йдуть білки, в другу чергу йдуть жири, в третю чергу йдуть вуглеводи. Коли я говорю вуглеводи, я маю на увазі, що в тому числі клітковину, для того, щоб просувати ті білки, які застоюються, просувати той шлак, який в тебе застоюється, та? Допомагати твоєму організму, твоїй флорі, ну, точніше, флорі, ще я кажу, допомагати твоєму внутрішньому цьому балансу бактерій, та, розвиватись. Тому що якщо ти його запустиш, цей баланс бактерій, він просто не буде давати твоєму імунітету хорошого результату. Чому, наприклад, багато людей, коли вже проходить сезон і на осінь, там, зима, вони стають більш хворобливими. Та не тому, що холодно там чи прохолодно. Наприклад, бувають холодні вечора літом. І бувають там інші-інші моменти. Просто літом ми звикли, що ми їмо багато овочів, багато фруктів. І ці моменти, там є дуже багато клітковини. Я не маю навіть зараз там банан чи манго, які дуже солодкі і мають дуже велику кількість фруктози. Це безглуздо. Відповідно, ти їсиш багато фруктів, з фруктами потрапляє клітковина, ти їсиш багато овочів, ти це все очищаєш, допомагаєш своєму внутрішньому бактеріальному стану кишечнику підніматись, тримати тонус, і ти якби живеш повноцінно. Коли вже фрукти стають, овочі дорожчими, ми собі не можемо цього дозволити, оскільки інколи на зарплата цього не дозволяє, ми отримуємо такі спади, тобто імунні спади. В тому числі дуже ранимими є атлети, які тренуються, ну, мають на увазі бодібілдери, там, мають фізики, бікіні, дівчата, які йдуть після тренування. Після тренування, відповідно, дуже велика кількість радикалів. Так, секундочку, тут YouTube працює, де працює? Працює, походу. І організм послаблює свою імунітет. Організм якби сконцентрований на це все відновлення, та, і послаблюється трішки імунна система. Тому багато моментів, коли ми можемо застудитись, навіть йдучи після великого виснажливого тренування, там, коли вже просто все порвали,
застудитись набагато простіше, чим через 5-7 годин можна прогулятись там в мокрому одязі походити, да? Можна там в сніг повалятись голим, і ти не застудишся, тому що імунітет в атлетів досить високого рівня. А от саме після тренування вони мають таку слабку рису. Погано це чи ні, все зроблено Богом, все в балансі, багато вчених не знають, чому саме так це відбувається. Скільки потрібно їсти в день, щоб худнути, я сказав. Значить, які продукти можна їсти, щоб підтримувати форму, я сказав. Продукти, вони дуже відносні, так? Ти маєш перше дивитись на мікронутрієнти, тобто на калорійність більш-менш. Один чувак взагалі мене вивів трошки себе, він каже, ти можеш їсти все, що хочеш. Тобто, головне потрапляти в калораж. Є такий в нас один на російському каналі, я не знаю, Брін, вроді. Ну, хороший чоловік, багато чого корисного. Він каже, ти можеш їсти все, що хочеш, тільки маєш контролювати, типу калорійність. Мене це бентежить, тому що якщо ти їсиш, отримаєш калорійність з бургера, якщо ти отримаєш калорійність з майонезу, він рекомендує замість там інших продуктів, так? Тобто ти можеш з'їсти того, трішки і попасти в свою калорійність 2000 калорій, і тебе все ніби попливе, життя буде класне. Ну, але ти отримуєш забруднення своєї лімфатичної системи. Він це не наголошує, він типу говорить, він популярний, досить багато людей слухає, це круто. Я не хочу зараз там йому щось сказати, бо він реально поважна людина, багато чого знає. Просто, якщо б він уточняв ще один момент важливий, це те, що ці канцерогени, консерванти, які твій організм постійно буде виводити як шлак, буде послаблювати твою печінку. В першу чергу, тобто твоя лімфатична система буде брудна. Таких людей дуже часто будуть отьоки проходити, тому що він ще навіть деколи рекомендує не тренуватись. Ну, тобто тренування можуть не проходити. Це трішки колапс, тому зверніть увагу на адекватність цього, щоб ви, наприклад, підтримували форму певними продуктами. Пити воду під час їжі можна. Багато людей бояться пити воду під час їжі. Це насправді дуже спірне питання у багатьох. Але я скажу зараз одне. Воду пити можна. І дам причину. Наприклад, твій шлунок, він може перетравити навіть цвях. Ну, тобто, кислота, яка там присутня, вона дуже сильної концентрації. Є певні такі pH-значки. І от концентрація, яка в шлунковому соці, вона виділяється в різних точках шлункового соку по-різному. І те, що ти залиєш літру води, пів-літри води, вона нічого не змінить. Змінить, якщо ти залиєш там 30 літрів води. Ну, відповідно, тоді, напевно, з тобою попрощається. Тобто, вплинути на концентрацію дуже важко. Дуже важко, особливо цієї кислоти, яка знаходиться в шлунку. Тому пити воду, можливо, якось буде зміна, якщо ти вип'єш холодну воду, так? Але тепла температура кімнатна, якщо ти будеш її вживати, вона тобі навпаки пришвидшить процес проходження поставоходу їжі. По ці моменти ти будеш кайфувати. Тобто боятися випити воду немає змісту. Інший випадок, коли ти будеш заганяти собі сік, особливо коли ти на дієті, та багато людей там дивишся теж фітнес-блогерші, там здоровий сніданок, круасан, значить, сік в них стоїть там, і ще якесь лайно типу джему. І вони там показують, там, коли жить вдалась. Тобто, ну, що там вдалось, я не знаю, просто вона після того отримує інсуліновий підйом, а після того вона з'їдає ще білкову їжу і каже, що ця їжа буде корисною. Але інсулін піднімається на той сік, інсулін піднімається на той круасан і на той лайн джем, ну, тобто лайно джем. І відповідно це все в твоєму організмі вже високий інсулін, і ти додаєш туди ще додатково там білки, в якій формі, я не знаю, там, можливо, десь розсипаєш, можливо, ще щось. Тобто всі інші калорії, вони теж будуть потрапляти в твій організм. І в разі чогось, якщо, наприклад, ти ще в цей момент стресуєш, а це дуже важливо зрозуміти, починає виділятися кортизол. І більшість людей, які поїли, після того вони починають зразу працювати, отримати стрес, тому що зараз у нас світ стресу, блокується, значить, чутливість клітин. Людина, якщо не пішла після того в зал, чутливість до інсуліну клітин дуже понижається, так? От те, що я говорив на початку відео. І виходить, людина набирає свій жир, жиробасить. Тому ось такі моменти неадекватні. Потрібно, якщо ти їж білкову їжу, контролювати, наприклад, з'їв білкову їжу, з'їв трішки салату, з'їв трішки там вуглеводів довго граючих, все. Не потрібно піково піднімати інсулін. Випивши сік, подивись, скільки там ложок цукру. Ти просто їх заганяєш в свій організм і піднімаєш.
інсулін, який в подальшому зробить тобі рятівний круг на твоєму животі. На рахунок стресу я вже сказав. Тут запитання, чи стрес допомагає худнути, я задів зразу на першому питанні. Тому стрес ні в якому разі не допомагає худнути, саме жиром. Він допомагає тобі худнути виключно твоїм м'язевим корсетом, який ти старався набрати, щоб позувати перед дівчатами чи хлопцями на пляжі. Чому я постійно хочу їсти? Харчуюся перекусами часто. Людина, яка постійно хоче їсти, це людина, яка їсть постійно швидкі вуглеводи. Ти скажеш, чому? Я скажу дуже просте рішення. Дивись, бували в тебе випадки, коли ти брав і з'їв, наприклад, там Twix, там Bounty, Мілку. Ти з'їдаєш їх, якби поїв, запив кавою, через півгодини пробуває на дикий голод. От ти реально хочеш жерти, просто сидиш і хочеш з'їсти от свиню цілу. Але, звісно, свині поруч немає запеченої, і ти береш другий снікерс. Хто скаже, що такого не було, ви збрешете. Хто скаже, що таке було, я вам вірю. Такі моменти присутні. Оля! Це наша подруга з Іспанії. Оля, Нері, кеталь, кетуасис, ой. Кеталь, Джулія. І виходить так, що людина, випиваючи, значить, навіть стакан соку, з'їдаючи снікерс, вона з'їла це. Швидкі вуглеводи зразу впитуються в кров. На це йде реакція інсуліну. Інсулін піднімається, інколи піднімається з запасом, і по інертності він бере і скидує. Що скидує? Правильно. Скидує твій цукор дуже низько. І гормон, який відповідає за це, за голод. Так, що там ютубчик? Ютуб мене видно, правда? Цікаво, як мене там чути, ну але поки тестую. Ага, значить, піднімається гормончик голоду, і ти знову стаєш голодний. Грилін гормон, і коли ти от відчуваєш реально такий от дикий голод, твій цукор низько впав, нижчі планки, і мозок просто кричить: дай мені ще глюкози, дай мені ще глюкози. В таких випадках найкраще перейти на збалансоване харчування, в тому числі з вуглеводами. Немає змісту зразу перекидуватись на якісь білкові дієти чи сушки. Пам'ятай, сушка – це для атлета, який має ціль виступити. Просушити своє тіло при м'язевих об'ємах просто, тільки потрібно адекватно підібрати інгредієнти. Тобто, я, наприклад, сушусь на вуглеводах, я сушусь на жирах в достатній кількості, слава Богу, і на протеїнах в тому числі. Немає такого, щоб ти брав і на чомусь одному, на монодієті, там, це, знаєш, зараз придумують, там, пий кефір два дні, чи ще якесь лайно. Тобто, на монодієті ти отримуєш тільки відразу свого організму. Твій організм би в такому випадку сказав: ти мені краще нічого не давай, чим будеш сипати якесь одне лайно. Я вже сам розберу, що з тим робити. Наприклад, є сокові дієти, так? Дівчата дуже люблять їх. Я така, от вся така, коротше, сьогодні кушати не буду, менше с'їм. І вона така, не їсть нічого, так? Потім приходить, наприклад, ви, може, спостерігали таку картину, чоловік там з дружиною приходить, або з дівчиною хлопець. Приходять в ресторан, значить, вони сідають, і вона така вся, ну, я на дієті, я много не буду. А мені, пожалуйста, це тортик. Тортик, да, і сок. Ну, сок це ж корисно, правда? А чувак собі бере там нормально котлету гарно зажарену, гречанку собі кинув, та? Салатик, все як положено, туди-сюди закидується. І виявляється, що він з'їв ту кількість калорій, яку необхідно. І вона з'їла навіть більше за нього кількість калорій, випивши той драний сік і випивши, з'ївши це тістечко. Парадокс. Просто логіка в тому, що вони думають, чим менше, тим менш калорійно. Ні, треба трішки приходити по-інакшому. Так як я починав цю трансляцію, ми дивимося на обгортку. Наприклад, мені дружина принесла половину цього, і я знаю, що це 150 калорій, потім буде звіт моєму дієтологу. Все. Тобто на чомусь іншому я зекономлю. Але я розумію, що мені потім ті емульгатори, які в тому лині були присутні, мені треба буде їх вивезти печінкою. І якщо я, крім того, зараз піду бахну водки чи алкоголю, якщо, крім того, зараз піду закинуся якомусь гормональною, наприклад, фармакологією, це ще буде навантажено на мою печінку. Тобто це буде неадекватний тиск. Це треба розуміти, і багато людей просто туплять на рахунок цього. Тому ви тепер знаєте, що вибрати краще не сік, а нормальне харчування пропорційне. Тобто, один учасник ще здав питання, я його не виписав, чому так багато прийомів їжі?
Це ж міф, що люди худнуть з багатьох прийомів їжі. По-перше, хочу відповісти детально для всіх, хто буде дивитись, хто в майбутньому вступить в клуб, хто не вступить, хто буде жити своїм життям. Фішка тут в тому, що людина, яка харчується циклічно, яка має перекуси, яка має три основних прийоми їжі, вона, по-перше, засвоїть більше поживних речовин. Твій організм має певний ліміт. Я, ні дієтолог, ні інша людина, ні твоя сестра, ні твій брат, ні мама, ні тато, ніхто не знає, який. Лікар, можливо, він це побачить якимось прогнозом і це з похибкою. Виходить так, що ти береш, значить, з'їдаєш певну кількість вуглеводів, білків, жирів, і ферментативна система, вона щось все-таки виділить, тобто вона це переробить і якусь частину засвоїть, яку ти не знаєш. Ніхто цього не знає. Але чим ти більше завалиш себе, тим менше ти отримаєш поживних речовин, тим більше це піде просто в твій кал і вийде звідти, як просто непотріб. Тому виходить так, що твої перекуси, якщо ти з'їв одну їжу, наприклад, повноцінну там, потім маєш перекус, По-перше, ти не загальмовуєш метаболізм, оскільки твій інсулін не має прижків, тобто він рівно йде. Наприклад, тут була їда, так? Тут, значить, вона ще перетравлюється, і тут з'їдаєш яйце, там додатково творог, воно трошки підросло, підтримується, йде такий баланс. Джулія, vai dormir la siesta. О, ben dormindo. Джулія. Це її дочка, вона дуже її любить, і ми пишаємося цією сім'єю. Gracias por todo. На чому я зупинився, друзяки? Ага, значить, ти коли маєш перекуси, по-перше, ти підтримуєш свій метаболізм, це пришвидшить подальшому твоє жирозпалення, але прямих контактів з жирозпаленням кількість прийомів їжі, на жаль, немає. Тому таким чином ти отримуєш більш-менш адекватну інформацію, яку ти можеш використовувати в своєму житті, друже. Немає критичності. Тобто ти можеш зрозуміти мене, що перекуси, я зараз сказав в загальному, перекус – це не піти з'їсти гамбургер. Якщо ти з'їсиш гамбургер, кількість цукру, яка в ньому буде присутня, або кількість там швидких вуглеводів, вона отак зашкалює. Тому твій інсулін буде не отак йти рівно, так? Трошки підніматися, буде отак. А це вже тиск на твою підшлункову залозу. Тому адекватність, вона завжди перемагає. І ті, хто дивляться трансляцію, завжди прошу вас, будьте адекватні. Не приймайте все просто так, як воно прописано. Тому що ви зараз чуєте загальну інформацію. Якщо ви прийдете в клуб, ви побачите все по-іншому. Тобто все перевертається. Ті запитання, які задаються, те харчування, яке вам прописується. Ви будете в шоці. Ви скажете, йомо, я ж їм більше, чим я їв раніше. Але я перд'їду вагу. Перд'їду це згубив. Ну, тобто втрачаю вагу. І будете втрачати за рахунок жиру. Тобто все має мати свою міру і все вимірюється таким чином. Запитання номер 10. Чому я постійно хочу їсти? Ага, 11. Все, фінішне запитання, друзяки. Так, я вже трішки засидівся. Треба розімнятися. Моноцукри – це цукор. Їх варто уникати чи замінювати на полісахара? Полісахариди. Давайте так, візьмемо, значить, до уваги простий цукор, який нам не потрібен. Це моноцукри. В будь-якому виді він нам не потрібен. Чому? Тому що ми знаємо, інсулін нам потрібно вберігати від таких от прижків, від того, щоб зберігати метаболізм на певному рівні. Це дуже важливо для кожного з нас. Полісахариди, вони знаходяться де найбільше? Правильно, в важких вуглеводах. Їх називають складними. Ці складні вуглеводи, коли ти їх будеш споживати, вони як довгограюча гармошечка. Знаєш, особливо мені подобаються крупи, які ти вживаєш з оболонкою. Ну, тобто, от, гречка з оболонкою, та, там, чи що там ще є з оболонкою, вівсянка з оболонкою, тобто, ті зерна з оболонкою, та, будь-які зерна. Відповідно, там, по-перше, ти маєш дуже велику кількість мікроелементів, в тому числі вітаміни. По-друге, там буде крохмал, відповідно, як вуглевод. По-третє, там будуть протеїни, правда, неповного складу амінокислот. Тому на це треба звертати увагу, коли ти собі прописуєш дієту, харчування. Ти маєш повноцінно отримувати кількість білка, а не просто рахувати його там з гречки чи з сої. Наприклад, сьогодні дивився на пачку сої. Вона реально там 250 грам, така велика, об'ємна. А якщо її зробити, з'їсти 200 грам, тоді 100 грам протеїну ти отримаєш. Але
ти отримаєш неповноцінний протеїн. І твоєму організму доведеться по твоєму генетичному ДНК складати ті амінокислоти так, як вони в тебе розташовані. Все. Тобто тут момент в тому, щоб ти завжди не накидувався на щось одне. Наприклад, в нашому харчуванні дієтолог прописує, залежно від побажань людини, так? Якщо людина в кращому випадку прописує там гречанку та вівсянку, якщо людина цього не любить, записуються інші продукти в тому ж руслі, наприклад, макарони твердих сортів, або чи там ще рис, наприклад, так? Але кількість їхня зменшується. Тобто завжди якийсь адекватний поріг. Не можна так брати, і от все під один косець. Навіть картоплю прописують. Та ми прописуємо картоплю навіть людям, які її дуже люблять, і навіть які не люблять сильно, коли в них якісь проблеми з вітамінами, оскільки картопля, особливо в мундирах або запечена, має в собі багато калію. А люди, які не хочуть приймати калію, просто не хочуть приймати от аптечних препаратів, жодних, ні вітамінізованих, а це деколи необхідно. Тоді дієтолог міняє дієту і прописує їм саме картоплю в ці випадки. Ось такі моменти, друзяки. Ну що, я бачу, вже трансляція скоро буде приходити до завершення. Напишіть, будь ласка, плюсики, якщо вам було корисно. Якщо ви бажаєте ще схожі трансляції, мені буде це як такий зворотній зв'язок. Обов'язково, якщо маєте можливість після трансляції, якщо додивитесь її, будете бачити, що у вас виникли запитання, обов'язково пишіть в дірект, я випишу знову всі запитання і наступні трансляції зарядимо все по-новому. Напишіть, будь ласка, плюсики, якщо вам було цінно, якщо ні, теж напишіть ростик, це повний лайно, не було цікаво, або ростик, це просто казково. Блін, не люблю перебирати шейкер. Багато хто не вірить, я можу сьогодні перелити. Це проста водичка. Чорний писав. Та ти в шейкері там протеїн мішаєш, як ти натурашка включив? Такі смішні люди. І поки не покажеш, то вони не повірять. Привіт. Привіт, друзі. Добре, я вам дуже дякую за те, що ви прийшли на трансляцію. Для мене завжди цінно ділитися тим, що десь накипає, що набігає. Ми бачимо всередині клубу, як люди міняються, які якісь такі бар'єри хочу зділити з вами зовні, щоб ви це бачили. Якщо будуть питання додаткові, обов'язково пишіть. Я дякую всім за те, що ви плюсанули. Дякую за ваш час, який ви приділили на це. Бажаю вам швидкої трансформації. І пам'ятайте, любіть себе такими, як ви є. Тому що живемо один раз і дякувати Богу. Так веселіше. Па-па.